утро, Руслан Миколаївич. Добрий ранок. Як працюєте, депутати? Отак і працюємо, Олександр. Звернулися мешканці будинку 14 по вулиці Боленка з питанням спилу аварійних тополів. Зібрали ми одну комісію, потім зібрали другу комісію. Слава Богу, що люди пішли на зустріч і дали змову, щоб згоду, щоб спиляти ці тополі, тому що вони вже сухі. Учора одна гілка впала, слава Богу, не на людину. І сьогодні я приємно здивований, тому що декоративні культури, по моєму проханьку, приїхали зранку і, як бачите, займаються своєю справою. Этим тополям, ну 30 лет тому назад, я помню, ну, они стояли. Я вам скажу, ці тополі були посаджені у 1971 році. Це я точно знаю, це ще мій батько їх тут сажав. Я в цьому будинку прожив практично все життя. Всі мене знають, я всіх знаю. І ці тополя вони всі саджали самі. Всі дерева, що є у дворі. Ну, колись була така спільна думка, що дерева треба сажати. Тому що ви ж розумієте, що як би ми там не розказували, не розповідали про те, що річки ми можемо повернути, люди, і так далі, але екологія і клімат починаються з дерева. Ну, я депутат обласної ради, я розумію, що я повинен виконувати свої обов'язки по області, так, дуже багато справ. Але я живу в місті Полтава, тому до мене звертаються люди. Я для людей завжди відкритий. Зовсім недавно ми вирішили проблему в Авіомістечці. Це перший дім, самий, мабуть, старий там. Не знаю, яка зараз нова адреса. Там у під'їзді номер 15 була така дивна ситуація. До четвертого поверху не було порив зовсім. Це правда, і ще в прошлому году підіймався цей вопрос. І там жило три інваліди, живе зараз. Я звернувся до Ландаря. Звернулися ми до Чепурка. І дякуючи Богу, вони нас почули. Я їм дуже вдячний. Тому що зателефонували мені жителі цього будинку, подякували мені, їм особисто. Зараз у них всі ці прила є, і слава Богу, що є співпраця. Це саме головне для мене, щоб ми не забалакували проблему, а її вирішували. Дякую, що ви такий небайдужий. Будь ласка. До свидання.